вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Щодня під обстрілами, без світла і води. Так вже кілька місяців живуть мешканці селища Нововоронцовка на Херсонщині. Жнива під обстрілами. Комбайнери агропідприємств Дніпропетровщини виходять у поля щодня, аби врятувати врожай від рашистів. Вулиця Василя Корнієнка замість Гагринської. Відкритий продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. І про це та інше більш детально. Під щоденними обстрілами окупантів, часто без світла, води та інших зручностей. Так зараз живуть мешканці селища Нововоронцовка на Херсонщині. Із 6 тисяч людей зараз тут трохи більше тисячі. Ті, хто залишився, виживають як можуть. Допомагають один одному та ще й доглядають будинки сусідів. Закриваючи від негоди килимами та плівкою вибиті ворожими снарядами вікна та розтрощені дахи. Більшість приватних будинків та місцевий ринок, як у фільмах про апокаліпсис. Нещодавно ЗСУ посунули ворога далі від населеного пункту, проте тут все одно тривожно. Про будні українців не в окупації, але під постійним прицілом рашистів – наш наступний сюжет. Окупанти гадять по Нововоронцовці практично щодня. Ворог обстрілює мирне населення з градів, б'є касетними та фосфорними снарядами. Після кожної атаки місцеві збирають багатий врожай уламків. І вже навчилися добре розрізняти, що до них прилетіло. Ось прилетіло сюди ракета. Ну, вона вже просто дощ, пройшли дощі, оце все винесло ось, вікна повибивало, це повністю, воно, бачите, угол хати, бачите, розбито, отут все розбито, а друга напроти. Ось. Місцеві розповідають, після кожного обстрілу – нові руйнування. Проте лагодити будівлі капітально немає сенсу, бо ворог знов накриє вогнем. Але подекуди, говорять люди, намагаються рятувати будинки сусідів від негоди, закриваючи дірки від снарядів плівкою, дошками чи тканиною. Але ось цьому подвір'ю вже нічого не допоможе. Вирва 5 метрів глибиною та зо 3 метри у діаметрі. Все, що залишила від дому господарства – ворожа ракета. На жаль, такий вигляд зараз має кожна друга будівля в селищі. В дворі снаряд, вугла немає, ні шифера, нічого, ні вікна, ні дверей. Кожний день, можна сказати, тільки время різне. З утра буває, коли люди сплять, на вечір буває, коли люди вправляються, ночі буває. По-разному. Гадять, іменно гадять, хренові воїни. На цій вулиці у Нововоронцовці живуть зараз лише 4 людини. Серед них і пан Павло. Чоловік розповідає, снаряд окупантів частково зруйнував його будинок, господарчі споруди та пошкодив автівку. На щастя, він у цей момент був у сусіда. Крім того, через постійні обстріли людям часто доводиться обходитися без електрики та води. Його, як і більшість місцевих, рятують ось такі резервуари з водою. Вони практично на кожному подвір'ї. А ось у канату. Він туди пішло, достали. Там водичка є ще, десь третя часть басейну є, ну, ще поки ми достаємо. Ну, там зараз залишилося тони три, ну це, ну так, останеться, ну як і покупатися ж треба, і все. Ну, на півмісяця, на місяць десь, на півмісяця десь хватить ще. Зараз у селищі із 6,5 тисяч місцевих залишилося десь тисяча. Серед них і 87 дітей. Переважна більшість людей виїхали з Нововоронцовки ще на початку російської агресії, зокрема на Криворіжжя. Там майже щодня приймають нових переселенців. Зокрема, днями дивом втекла з окупації сотня мешканців Високопілля на Херсонщині. Людям надали житло, психологічну та медичну допомогу. Дуже важко виходити, тому що там вже майже 4 місяці було окуповано цей населений пункт, і російські окупанти дуже негативно ставляться до наших мешканців і не випускали. Люди вийшли пішки по балкам, по ярам, там географічно така є кобильна балка, вона глибока, і через цю балку виходили на Зеленодольськ. То люди на свій страх і ризик виходили під обстрілами. Не маючи успіхів на полі бою, орки руйнують місцеві школи, дитсадки, ринки та вокзали. Але українські військові поступово витісняють ворога. Нещодавно звільнили ще 2 населені пункти Херсонщини. У нас є чудові інструктора. Також не треба виключати і іноземне озброєння, яке прийшло до нас як з Америки, також з Польщі. Вміло використовуємо. Взагалі на те, щоб працювати от на ті самі три сімки, артилерійське озброєння, витратили навчання, це було 2 неділі.
Але нашим хлопцям вистачає 3-4 днів. А так, по ворожих позиціях працює українська артилерія. Так ЗСУ крок за кроком жене ворога з української землі. Ще тиждень тому орки були на відстані 10 кілометрів від Нововоронцовки. Зараз ворожі позиції вже за 20 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Постійно під ворожими обстрілами і деякі громади Дніпропетровщини. За 19 тижнів війни ворог випустив по території майже 170 ракет. Цього тижня область обстрілювали практично щодня. Через рашистські ракети горіли поля. Окупанти свідомо нищать врожай і намагаються залякати українських фермерів. За останні 7 днів ворог пошкодив приблизно 150 будівель. Це і будинки, і господарчі споруди, і навчальні заклади. Основна частина пошкоджень стосуються на сьогоднішній день саме Криворізького району, тому що обстріли йдуть зі сторони Херсонської області. І там дійсно часто бувають перебої з електропостачанням. Але завдяки обласній військовій адміністрації, міста Кривого Рога, всі ДТЕКу, всі служби працюють. Як тільки дозволяють Збройні сили, починається відновлення електропостачання, підвіз питної та технічної води. Тому всі служби працюють і роблять для того, щоб люди ні в чому не нуждалися. Передавав інформацію про військові об'єкти, особовий склад та позиції ЗСУ, а потім ще й перевіряв точність влучання. У Нікопольському районі затримали коригувальника ворожого вогню. Він приїхав із Запорізької області. У такий спосіб хотів підзаробити, бо мав фінансові проблеми через ігрову залежність. Російські спецслужби спілкувалися з чоловіком у месенджерах. Там і пообіцяли йому за послуги 20 тисяч гривень. Тепер замість прибутку на зрадника чекають тюремні грати. Спецпризначенці СБУ затримали агента при спробі перебратися на непідконтрольну Україні територію. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада» Кримінального кодексу України, а за рішенням суду його взято під варту. На сьогодні від українців вже надійшло понад 225 тисяч повідомлень про частково пошкоджене або повністю зруйноване майно внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За підрахунками спеціалістів, на території України постраждали понад 86 тисяч об'єктів. Українці оформлювали свої заяви через Дію та в центрах адмінпослуг. Наразі 809 відділень ЦНАП приймають повідомлення про майнові збитки. Аби оформити заяву в Дії, перейдіть до розділу «Послуги», оберіть пошкоджене майно, заповніть документ і відправте. Всю інформацію вносять до бази. Після війни за рішенням спеціальної комісії держава або компенсує збитки, або надасть нові квадратні метри. Листівки з України. Український інститут започаткував діджитал-проєкт. Він зафіксує збитки, завдані агресором, обстрілами та бомбардуваннями. Розкаже світові про російських злочинців. Росіяни за неповні 5 місяців війни знищили понад 200 об'єктів культурної спадщини в різних регіонах України. Серед зруйнованих окупантами пам'яток – Київська телевежа, драматичний театр у Маріуполі, Площа Свободи в Харкові та перша будівля старожитності 19 століття – Чернігівська бібліотека. Розказати людству про знищення українських пам'яток може будь-хто. Усі листівки можна побачити на сайті Українського інституту. Аби надати злочинам розголосу, кожен українець може ділитися світлинами в соцмережах. Під публікаціями позначаєте хештег «Postcards from Ukraine». Косовиця під обстрілами. Аграрії Дніпропетровщини розпочали збір ранніх зернових. Робота у всіх 7 районах області. Найтяжче хліборобам на прифронтових територіях. Так, під постійними обстрілами та вибухами працюють хлібороби Криворізького району. Там і лани одного з провідних українських агрохолдингів «КСД Агро». Щодня комбайнери посеред пшениці знаходять нерозірвані касетні снаряди та уламки ворожих ракет. І навіть у таких небезпечних умовах, ризикуючи життям, хлібороби жнивують. Побувала в полях і наша Ольга Величко. Під постійними обстрілами та розривами снарядів у таких умовах аграріям Дніпропетровщини цьогоріч доводиться збирати врожай. Жнива наразі по всьому регіону та найтяжче хліборобам Криворіжжя. Якнайшвидше зібрати зернові без втрат – головне завдання комбайнерів агрохолдингу «КСД Агро». Кажуть, рашисти щодня гатять по полях навмисно, аби зірвати косовицю пшениці та знищити український хліб. Тож аграрії працюють чимдуж, не гаючи ані хвилини. 250 гектар побили, так, 337 гектар побили.
230 цього гектар побили. Тепер ще нас, кажу, є масів 402 гектара, там теж є частичні прильоти. Пан Олександр показує побиту пшеницю. Окупанти за останні декілька днів вдарили по декількох полях. Лише на одному з ланів комбайнери нарахували 11 вирв від снарядів. І це лише те, що можна розгледіти з краю поля. Якби вони вдарили іменно зараз, згоріло поле б, звісно. А так, що воно ще було, зеленка була, це вони вдарили, то воно, слава Богу, у нас не згоріло. А ось не встигли комбайнери обійти коло, як натрапили на нерозірваний касетний снаряд. І такими рашистськими сюрпризами усіяна вся пшениця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ось ще й сім. Сім штук. На цьому полі врожай залишків від касетних боєприпасів. Це буквально за 10 минут ходьби по полю. Це ось залишки від касетних шнурки, які детонірують, коли відривається шнурок, вона детонірує. Це їх тут у нас колекція. Якщо натрапляють на снаряд, повідомляють рятувальникам, але пшениця чекати не може, кажуть хлібороби, тож практично на осліп продовжують жнивувати. Так, на середині поля комбайнери натрапили на ракету. От вона лежить прямо перед нами. Пан Сергій згадує, це був ранок, тільки-но починали з напарником роботу. Виїхали в поле, як раптом щось у пшениці блиснуло. Ракету, яку застрягла в землі, зняли на відео. От неї залишились одні уламки. По ідеї, її просто наше ПВО збило. Я її обкосив по кругу, вибрали куски. Сергій каже, полишати техніку і тікати і думки не мав, адже пшеницю треба негайно прибирати. Тож уламки снарядів склали докупи і гайда за комбайн. Ось, смотрите, був прильот, іспортило нам поле, зробило таку яму. От тут рядочком ми зібрали... Визвали МЧС. Поки ми знімали жнива, окупанти завдали нових ударів по Апостолівській громаді. На щастя, цю пшеницю снаряди оминули, але сусіднє поле зачепило. Аграрії із болем спостерігають за палаючим збіжжям. Це, як кажуть, камінь на серце. Таким серпом по серцю, як кажуть. Звісно, було б горяче, скільки сюди вложено, скільки це саме. І труда, і средств, ну, і щоб воно згоріло, ну це вже. У нас є воно бочка, можете воно подивитися, з водою. Якось би самі боролися. Ми ж тут уже год робили, щоб виростити цей врожай і взяти броси. Ну, понятно ж, всі кажуть. Тим більше в нас колектив такий, що це люди роблять вже по 20 років, кажу. Їх є чувство прив'язаності до землі, до те, щоб зібратися і що виростили. Свій труд хоча б подивитися, що ми зробили. За день хлібороби встигають зібрати врожай зі 110 гектарів. Аграрії кажуть, цьогоріч врожай буде нижче майже удвічі, ніж торік. Причини – відсутність опадів і, звичайно, війна. На ділянках агрохолдингу вже зібрали озимий ячмінь, наразі жнивують пшеницю. У 2021-му зернових врожай був понад 4 тонни з гектара. Цьогоріч, кажуть, 2,5. Це чим швидше, тим краще. І все для цього ми організаційні питання закриваємо, щоб це максимально швидше. Тобто кількість комбайнів, машин, щоб ніяких простоїв, поломок і так далі. І ми стараємося убрати, ми ячмінь убрали в 7-денний період, пшеницю ми стараємося убрати в 10-денний, її в 3 рази більше площадь, тому ми ставимо перед собою задачу в течение 10 днів закінчити. От ми вибираємо практично 3 дні, от у нас ще 7 днів є, щоб завершити цю уборку. Коли ми повернулися з полів, аграрії повідомили, у пшениці знайшли уламки ще однієї ворожої ракети. Вона тільки-но прилетіла. Хай зарядь, ми все ноги уберемо. Тут навіть речі не може бути. Бачите, яка пшениця? Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Допомогти ЗСУ нищити окупантів може будь-хто. Вже понад 300 тисяч разів українці скористалися чат-ботом «Єворог», аби проінформувати про загарбників. Писати можна, якщо бачите переміщення рашистських колон, скупчення ворожої техніки, бензовози, знаєте, де знаходяться склади з боєприпасами, радіолокаційні станції орків, позиції артилерії або польові аеродроми. Нагадаємо, «Єворог» – єдиний офіційний бот, створений Мінцифрою. Запустили його у додатку «Дія» в березні. У Міністерстві цифрової трансформації
інформація, зазначають, усі дані швидко перевіряють та надсилають до ЗСУ. А українська армія, в свою чергу, бачить переміщення в реальному часі та безжально знешкоджує ворога. Але українців, які надсилають повідомлення про агресорів, закликають не забувати і про власну безпеку. Фотографувати окупаційні війська непомітно. А після відправлення даних до чат-боту видаляти з телефону листування та всі матеріали. Українці допомагають Збройним силам і по-іншому. На фронт вже поїхала перша партія безпілотників в межах проєкту «Армія дронів». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, його вражає не лише єдність українців у бажанні допомогти ЗСУ, а й листи до дронів від дітей, написані власноруч. Наприклад, 12-річна Поліна переживає, чи достатньо хороший її дрон, щоб наблизити нашу перемогу. А 14-річний Микита хоче працювати з організаторами над проєктом, аби бути корисним. Нагадаємо, 1 липня Генеральний штаб ЗСУ, Мінцифра та платформа «Юнайтед-24» оголосили про старт проєкту «Армія дронів». Це комплексна програма, яка передбачає системну закупівлю безпілотних апаратів для армії, їхній ремонт, оперативну заміну, а також курс навчання пілотів. Імені Василя Корнієнка замість Гагринської. У Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Перейменували вже більш ніж 70 вулиць. Нову назву отримала і Гагринська в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Відкритий продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Алма-Атинська, Курильська, Іркутська. По дніпровських топонімах можна вивчати географію Росії та окупованих нею територій. Не виключення і Гагринська. Гагри – це місто в Абхазії. Після розпаду СРСР Абхазія, що входила до Грузії, заявила про свою незалежність. Грузія вела війська, але зустріла озброєний опір. Підтримувала його Росія. За рік конфлікт зійшов на нівець. Відтоді незалежність Абхазії визнали всього 5 держав, серед яких Росія. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти. Та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, за рознарядкою. Жителі Гагринської у Дніпрі цю історію знають. Однак деякі до перейменування ставляться скептично. Улиця Гагринська хорошо звучить, і її не обов'язково зараз перейменовувати. Нам головне благоустройство вулиці зробити. Не обов'язково вулицю перейменовувати, у нас є справи поважніше. Вот. Я, наприклад, проти переименование. Я ничего не имею против Василя Корнієнка, но я не могу понять, зачем переименовывать улицу, особенно в такое время. Мало того, что это сопряжено с неудобствами просто з переименуванням, що не кожен запам'ятає, так це ще які фінансові трати для всіх жителів. Доки одні критикують дерусифікацію, інші перейменування підтримують. Кажуть, хочуть жити на вулиці Василя Корнієнка. Позитивно, я думаю, що все має змінюватися. Згідно часу ми прочитали, що це вулиця буде носити ім'я людини, яка ілюструвала перший Енеїду. Тобто ми позитивно до цього відносимося, до змін так і має бути. Враховуючи сьогоднішній стан, я думаю, що треба українізувати. Це норм, це нормально і так має бути. Майбутнім поколінням це вже буде звично, нормально. Для нас це перехід, а для них це буде звичне життя. Нова назва вулиці – подяка дніпровському митцю та ілюстратору Василю Корнієнку. Уроджений села Манулівка Катеринославської губернії прославився не тільки ілюструванням Енеїди Котляревського, а й близьким спілкуванням з Дмитром Яворницьким та оформленням Катеринославського музею Олександра Поля. Василь Корнієнко був саме той художник, який звертався саме до української тематики. Тобто серед його творчого доробку можна знайти роботи, які торкаються і козацької тематики, роботи, які висвітлюють національно-визвольний рух. Зокрема, в його творчого доробку можна знайти портрет Тараса Григоровича Шевченка. До речі, його графіка з шевченківською графікою в певних стилістичних особливостях можна навіть деякі аналогії та паралелі провести. Перші перейменування у Дніпрі стартували у 2015 році. Надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву більш ніж 200 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі – дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».
Позбутися всіх радянських символів. Міністерство культури та інформаційної політики України запустило опитування в дії. Що будемо робити з гербом СРСР на щиті монумента «Батьківщина-мати»? Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив профільний міністр Олександр Ткаченко. Він зазначив, на монумент вже надівали маковий вінок, декілька разів підсвічували кольорами українського стягу. Тож зараз українцям пропонують обрати, як вони бачать новий образ «Батьківщини-матері». На вибір пропонують три варіанти – залишити все, як є, зняти герб СРСР і залишити щит чистим, або ж замінити його на тризуб. Переходьте в застосунок та голосуйте. Дедлайн – 21 липня. Технічний процес звільнення батьківщини-мати від радянських пережитків – процес досить непростий через питання безпеки. Важливо це зробити так, щоб через зміну навантаження монумент не пошкодився. До цього мають бути залучені спеціалісти, інженери та архітектори. А поки вони займаються своєю справою, пропоную вам обрати, як саме ви бачите зміни до монументу. Переходьте до опитування та голосуйте за один з варіантів. Ще трохи поїздимо за старими цінами. У Дніпрі відтермінували дату здорожчання проїзду в маршрутках. Вже завтра дніпряни мали б викласти з гаманця не 10, а 15 гривень за квиток. Тепер же судна дата посунулася. Підвищення буде з 13 липня. У департаменті транспорту міськради пояснили ці зміни необхідністю опрацювати пропозиції мешканців щодо роботи громадського транспорту. Мовляв, отримали багато побажань від городян у соцмережах та на гарячу лінію. Крім того, подорожчання слід узгодити з перевізниками. Загалом, основна причина зростання тарифів – підвищення цін на пальне. Якщо в лютому дизпаливо коштувало 24-26 гривень за літр, то зараз від 55 до 58. Крім того, підскочила й вартість запчастин. Самостійно оформити довідку переселенця або подати заяву на державну допомогу. На Дніпропетровщині у 16 ЦНАПах облаштували куточки самообслуговування та встановили там сучасні ноутбуки. Тепер ними зможуть користуватися клієнти центрів адмінпослуг Кам'янського, а також Криворізького, Нікопольського, Синельниківського та Новомосковського районів. У нас куточка для самообслуговування громадян не було. Ми використовували свої власні ноутбуки, давали все рівно працювати громадянам. Але на сьогоднішній день, я думаю, ми отримаємо чудові подарунки, ноутбуки для місць самообслуговування громадян. Нам дуже приємно сьогодні передати було гуманітарну допомогу від Міністерства цифрової трансформації, яку передало для нашої територіальних громад новітні ноутбуки для того, щоб ми могли забезпечити ці окремі робочі місця для відвідувачів, які зможуть скористуватися будь-якими послугами. Театральне життя у драмі «Ком» потроху оживає. Трупа починає віддавати борги своїм симпатикам. Грають постановки, які були заплановані після 24 лютого. І на які театрали розкупили квитки, але так і не потрапили до глядацької зали через війну. У липні поціновувачі побачать новий репертуар. У прес-центрі відкритого театральну завісу підняв драматург, керівник літературно-драматичної частини театру Сергій Пономаренко. Каже, з початку російського вторгнення займалися волонтерством. У театрі організували штаб допомоги, колектив робив маскувальні сітки для передової та збирав кошти для ЗСУ. Але настав час повертатися до основної роботи. У нас будуть у липні такі вистави, як «Занадто одружений таксист» – комедія автора Райкуні. Далі в нас буде «Всі чоловіки зраджують». І на початку та наприкінці часів це нова буде вистава, але спочатку буде чітка ця вистава. 24 людини, серед них дві дитини, потонули на Дніпропетровщині з початку червня. Рятувальники, попри шалене навантаження через ворожі обстріли та спеку, намагаються достукатися до людей, що йдуть до води. Десантники відвідують пляжі, жоден з яких, до речі, офіційно не відкритий у Дніпрі. Та розповідають містянам правила поводження у водоймі та проводять навчання, як рятувати людину, яка тоне, і як потім надати їй допомогу. Сьогодні працювали на пляжі Монастирського острову. У нас зараз буде майстер-клас по рятунку людини на воді. Тому можна долучитись і навіть можна попросити водолазів показати, як правильно це робити і як користуватися засобами по рятунку. Проходьте, будь ласка. Сахари на Дніпропетровщині не буде. У мережі почала ширитися інформація про значне підвищення температури повітря – аж до 40 градусів. Утім, метеорологи це спростовують. Кажуть, навпаки, очікують зниження показників. І прогнозують незначне похолодання вже цими вихідними. Прохолодно буде і на початку наступного тижня, але, зазначають, опадів не буде.
Вночі 13-18, в день до 30. Тобто вже не 15-20 вночі, а 13-18, трошки легше. І це була остання інформація на цю годину. Продовжуємо робити все для нашої перемоги, бо поки ми єдині, ворогу нас не здолати. Слава Україні!